Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. І сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Без зайвих довгих розтягувань, тому що у нашого сьогоднішнього гостя зовсім не так багато часу. І ви зараз зрозумієте, чому. Тому що це депутат Київської ради, а зараз боєць 92-ї нашої бригади. Людина, яка займається аеророзвідкою в цій славетній бригаді. І це Олесь Маляревич. Добрий день, пане Олесе. Доброго дня. Дякую дуже, що ви знайшли час. Розумію, що вам зараз дуже складно знайти час для ефіру, тому одразу до справи, щоб потім вас пораніше відпустити. Найголовніше питання, як до вас, як до аеророзвідника. Скажіть, будь ласка, все ж таки, дуже багато зараз говорять про те, що росіяни змогли, на відміну від нас, налагодити в промислових кількостях виробництво там тих же ланцетів, зал, орланів і так далі. То все ж таки, хто зараз, з вашої точки зору, випереджає, ми в плані БПЛА, ми чи вони? Одразу в початку ефіру можна зробити так, щоб я вас міг бачити. На жаль, у нас так побудований ефір. Окей. Тобто ви мене будете чути, на жаль, сорі. Розумів, так. Прошу. Потім ми називаємось рота ударних безпілотних авіаційних комплексів. А аеророзвідка — це функція, яку Пробачте. Ми виконуємо зараз значно менше. Січня місяця були створені в бригадах, 37 бригадах були створені роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. І ми оце ця перша рота, яка була створена. Але функція розвідки ми інколи виконуємо по завданню артилерії. Все робиться. Доволі часто, але не так, як раніше. Стосовно паритетності між нами і військами Російської Федерації. От я останнім часом почав, до речі, казати саме не орки, не демони, а Російська Федерація, тому що наші діти, які це все ж таки чують, всі ці новини, вони мають розуміти, що ворог — це Російська Федерація. Та потім, знаєте, білі фашисти, хороші русські нарисуються після війни, а ворога будуть шукати серед демонів та орків. Ось, це така позиція наших військових зараз. Так, і ворог готувався до війни довго, і вони мають дуже суттєві технології. Це і дрони «Орлан», дрони-розвідники, які коригують дрони-камікадзе, і саме дрони-камікадзе «Ланцет», які виробляє концерн Калашніков російський. Так вони отримують багато компонентів, там готові дрони з Ірану, але у них і власне виробництво дуже, дуже потужно налагоджене, і працює, і розвивається, на жаль. У нас сплеск такий активний ударної безпілотної авіації відбувся наприкінці минулого року, коли дійсно почали контрактуватися виробникам українським ті девайси, які вони розробили. І зараз ці всі дрони, бомбардувальники, крила, це крила називають літаки, дронами називаються такі моторні, 4-6-моторні дрони. Вони виробляються в Україні дуже масово, і ми їх отримуємо. У кожної роти є акценти на ті чи інші технології, тому що не може, наприклад, там одна рота вміти використовувати всі ті дрони і крила, які виробляються в Україні і надходяться від наших західних партнерів. Тому у кожної роти є свої пріоритети, у нас вони теж є. І саме ці розробки ми отримуємо. У нас є прямий контакт з виробниками українськими, горизонтальний зв'язок, як то кажуть, і вони постійно щотижня оновлюються. Вони допрацьовують, ми відправляємо назад, отримуємо від них потім перероблені нові камери, нові передатчики, ретранслятори і таке інше. Тобто про паритетність сказати може і зарано, але все ж таки використовуємо ми їх набагато ефективніше, тому що у нас, мені здається, моя суб'єктивна думка, логістичне це плече, воно ближче, і за нами Україна, за нами весь цивілізований світ, тому ми дуже швидко адаптуємося і розвиваємося в цьому напрямку. Чи можу я спитати, якими саме безпілотниками ви працюєте, чи це вже службова інформація, про це не треба публічно говорити? Нові девайси, які ми зараз тестимо, я називати не буду, тому що я ще не чув, щоб про них публічно хтось сказав. А із того, що можу сказати, це дрони-вампір, дрони-бомбардувальники. Їх вже всі знають, їх всі бачили, вони і в Фейсбуці можна їх зустріти. Дрони-вампір – це українське виробництво, їх виробляють дуже багато. Ось, і це дрони, які може нести до 9 кілограмів вибухівки і кидати її там, де треба. Його називають нічний бомбардувальник, за його розміру він працює здебільшого вночі, тому що вдень його дуже добре видно, його можна збити навіть стрілецькою зброєю. А вночі це його час, коли він літає, і його завдання добивати, не добити техніку,
яку вразили там тим самим дроном FPV. Це дрон від, ну, це окремий ну, тема. Дрон камікадзе, так. Да. Ось. Бомбардувальник Вампір, да. Такі, така назва дрона є в Україні. Зрозумів. Такий момент, наскільки, от знову ж таки, не знаю, наскільки про це можна публічно говорити, от ви якраз згадали FPV-дрони. FPV-дрони ви використовуєте тільки українські розробки, чи є вже не українські? Розказую. В чому питання? Взагалі, от коли почалась війна, всі одразу почали говорити, нам треба залізний купол, як в Ізраїлі. Але залізний купол в Ізраїлі, чи як він налаштований? Що проти маленької України Ізраїль, протистоїть там велика, наприклад, країна Іран і там терористичні організації, які навколо Ізраїля живуть. І вони стріляють недорогими ракетами, і так само Ізраїль має недорогими ракетами їх знищити. Тобто ми не можемо використовувати, наприклад, дорогі дуже дрони, щоб знищувати, наприклад, там особовий склад противника. Тобто в війні переможе той, у кого залишаться ресурси, у кого буде більше. Тому FPV-дрон – це така штука, яка коштує десь $500-600. На якій чіпляється боєприпас, десь кілограм-півтора. І вона може залетіти прямо між брова, там, вдати кому завгодно. Або окремо якогось там піхотинця вбити, або пошкодити бронетранспортер, або танк навіть відпалити. Або залетіти в вікно, будинку, в димоход, куди завгодно. Це дуже класна керована штука. І саме на розвиток FPV робиться зараз велика ставка. Здебільшого FPV збирається тут, але компоненти основні всі надходять, звичайно, з Китаю, Тайвань, Америка та інші країни. Зрозумів. Але всі дрони збираються тут, і тут ще такий момент, що їх використовувати – це постійна така, знаєте, гонка технологій. Треба, от ти сьогодні полетів, твій дрон не долетів, раз, два, три – впав, тому що засоби радіоелектронної боротьби противника, вони вже зрозуміли, на якій частоті ми працюємо. Доводиться змінювати антенну, від'їжджає наш технічний борт, отримує інші антени, у розробників вже українські. Ставиться ця антенка, інша частота, полетіли, спрацював. Тобто, так. Зрозумів. До речі, хотів спитати, зразу ж ми про це говоримо. Я прекрасно пам'ятаю, коли для росіян це взагалі був шок. У них FPV-дронів не було, потім у них масово почав з'являтися Lancet. Тепер у них і свої FPV-дрони стали з'являтися. От, дуже цікаво, у них теж по такому ж принципу, що от, типу, завезли китайську начинку, зібрали. Чи вони теж якась вже там, не знаю, промислова розробка, чи може їм там хтось щось поставляє, от то, що противник саме робить. Саме в галузі FPV-дронів. Ну, я не знаю, як у них налаштована робота, але, в принципі, теоретично може бути так, що, наприклад, там якийсь там контейнер з Китаю з FPV-дронами зібраний, приїхав десь там в Ростов, вони його там довезли десь там до позиції, зібрали, прилепили вибухівку, полетіли. Якщо там стоїть антенна, яка там була встановлена на цьому дроні там 2 місяці тому десь там в Китаї або там, не знаю, в Ірані, то може бути таке, що сьогодні вона вже буде не працювати. Тобто їй буде дуже легко знешкодити. Тому і от питання, це не питання, це просто простий такий, знаєте, час використання. Тобто дрон тиждень-два вже може бути застаріли. Тому як швидко вони доставляють цю технологію до поля бою, так вони ефективно використовують. Я не бачу, що вони дуже часто використовують FPV-дрони, на щастя. Такого ще немає. Ми використовуємо більше і нарощуємо кількість. Вони дуже великий акцент роблять і робили на Орлан Lancet. Великий дрон з 5-кілограмовою бомбою, який дуже класно коригується Орланом. І, в принципі, нічого інше не потрібно. Ось. Але у нас такого немає. У нас є FPV, і ми тим самим FPV можемо полювати операторів цих дронів Орлан та Lancet. Зрозумів. У нас ще битва операторів дронів. Це частіше. А от розкажіть, якщо можна про це більше, тобто я так розумію, що ви спеціально, грубо кажучи, полюєте за ними, тобто ви засікаєте місце, звідки запускається БПЛА і намагаєтесь якимось чином вразити це місце, чи артовою, чи... Тобто це вже постійно повсюдна історія на фронті. Я скажу так, ми щодня отримуємо розвідувальну інформацію, де що відбувається, де що стоїть, де що приїхало, там змінили позицію, закріпилося. І якщо ми бачимо, що, наприклад, це теж технічно можна відслідковувати сигнал зльоту і повернення дронів. У нас теж така інформація є. І ми бачимо, що там в одне це саме місце 2-3 рази прилетів дрон. Це значить, що з того місця вже активно використовує там працюють пілоти. Ось. І це прямо окрема операція для того, щоб виявити таке місце і його знищити разом з пілотами.
Не завжди це вдається, тому що пілоти дронів це такі дуже, як правило, молоді, з гострим розумом люди, які думають про те, щоб їх там не знищили дуже просто. Це такі, знаєте, снайпери квітливі та витривалі, так само і оператори дронів. Ну, трошки інше, але схоже. Ну, ці ваші колеги, всі дроноводи, незалежно там від того, крило, там FPV, там ударні, безпілотники, все, що хочеш. Ну і власне вже тепер всі західні аналітики пишуть, що в принципі так, російська армія показала свою слабкість майже в усіх сферах, окрім РЕБу. І що ніби РЕБ показав, що отут Росія дійсно добре. Ви можете, ну от цікава ваша точка зору на їх РЕБ, наскільки він ефективний, наскільки вони швидко реагують на те, що пропонуєте ви, і так далі. Підтверджую, засоби в радіоелектронної боротьби противника дуже працюють професійно і постійно розвиваються. Якщо б вони це не робили, вони б вже програли цю війну. Тому що наші дрони всі долітали до цілі, і вони б всі просто загинули. Працюють, на жаль, професійно. Це ми враховуємо постійно. До речі, хотів спитати, я так от розумію, що у них дуже ефективно зараз розвивається окопний РЕБ, тобто, грубо кажучи, якийсь очаговий, тобто вони вміють захищати вже, наприклад, не так, як раніше виїжджає там установка і на 10 кілометрів просто глушить все, що там в повітрі, а от саме конкретно якийсь участок. Я правильно розумію, вони саме в цьому смислі рухаються вперед? Дуже багато різних девайсів є, і експериментальних також, і вони з'являються, одразу на наступний день інформація, де там щось страчало, якийсь там гриб, і він там якось працював. Але є такі загальновідомі речі, коли там працює авіація або гвинтокрили, в цей час, ну, ворожа авіація, гвинтокрили, в цей час РЕБ не працює. Тобто, коли літає авіація, гвинтокрили, це той момент влучний, коли можна літати нам. Тож моментально реагуємо на це. Цікаво. Ну, до речі, хотів вас питати, ну, там, не будемо казати, на якому ділянці фронту, на гарячій, скажімо, да? Мені просто цікаво, скажіть, будь ласка, от з точки зору, до речі, що відбувається в плані авіації? Тобто, наскільки зараз посилився тиск авіації чи ні? Наскільки ми, скажімо так, можемо відбивати їх атаки завдяки там нашому ППО і так далі? Тому що, ну, це єдина, напевно, одна з тих сфер, де, звичайно, у Росії просто, ну, подавляюча просто, як то кажуть, перевага у них. От що зараз в плані авіаційної компоненти відбувається на фронті? Ну, тут немає чого порівнювати. В авіації всі ми наполягаємо на те, що нам надали F-16, навчили наших пілотів їм користуватися. У нас паритетних взагалі жодної мови немає. Вони зараз господарі в повітрі, на жаль. Ось, і немає чого говорити в авіації, немає чого порівнювати. До речі, от ваші колеги з Запорізького фронту кажуть, що росіяни зараз знов дуже активно використовують цю вертолітну тактику, таку вони, до речі, на Київщині свого часу використовували. Тобто, коли вертоліт іде на низькій висоті, потім прямо різко там недалеко від цілі там піднімається, запускає свій там віхер чи ще щось, знову опускається там до дуже низьких відстаней, і причому стріляє не з кабрування, а прямим пострілом. І це типу дуже ефективна тактика. І проблема в тому, що наше фронтове ППО, грубо кажучи, до нього не добиває, тому що західний не пристосоване до цього надто коротке, а наше вже не настільки багато лишилося. Чи те ж саме відбувається на вашій ділянці фронту? Ну, питання полювання на гвинтокрили, я не можу нічого сказати. Цього поняв. Окей, питань немає. Того немає, так. Да. Навпаки, у нас вже доволі тривалий час, вони близько не підлітають. Авіація є, да, а саме гвинтокрили. Я думаю, це просто різні роди військ, і в армії все налаштовано, що у тебе є свій дуже вузький ділянка фронту і завдання, які ти маєш професійно виконати. А все решта, хто там де, ну, мені здається, що вже у нас є засоби для того, щоб вони цього не робили. Понял, зрозумів. Окей, повертаючись до вашої безпосередньої діяльності, дуже цікавий момент, який от цікавить всіх. Ну, черговий, я розумію, що для вас це буде дуже тупориле питання, але попрошу вас ще раз людям пояснити, бо постійно, рано чи пізно, спливає питання, а де ж Байрактари і що з ними відбувається? Розумію, що дурне питання, але пане Олесе, так що ж з Байрактарами відбувається? Я жодного разу не бачив їх вживу Байрактари, новина, на початку війни. Коли ми ще були терошним підрозділом стрілковим, ми ще не літали. Тоді були Байрактари, зараз я не чую, де вони. Але, може, вони і працюють, і просто, знаєте, чим менше інформації в загальному доступі такої, що можна використати, тим краще. Нехай ці окупаційні війська собі гадають, чим їх там вбивають. Може, із-за цього про це перестали казати. А може, вони стали неефективні. Такі теж може бути. В принципі, Байрактар – це теж дрон, можна сказати. Це крило бомбардувальник або розвідник. Можливо, воно із-за свого розміру там вже технічно застояти могло. Можливо.
От навіть якщо взяти звичайний Mavic 3, рівно рік тому, в червні 22-го року, коли він летів, його навіть не бачили, не звертали на нього уваги. І він собі летів на відстань до 10 кілометрів, що нам дозволяла там погода, вітер, напрямок вітру. І він собі робив дуже важливу розвідувальну функцію, виконував, передавав артилерію, артилерія відпрацьовувала, Mavic спостерігав в режимі онлайн. І вони не розуміли, чим ми взагалі це робимо. А потім вже через 2-3 місяці вони зрозуміли, що це звичайний Mavic за 3 тисячі доларів, Flymer Combo виконує цю роботу, і самі почали це використовувати, і почали глушити ребами. Може, Берегта для них був з перші дні війни якоюсь, знаєте, ніч на лютях мультику, там, як приборкати дракона. А зараз вони дуже легко, може, знаходять і знищують, я не знаю. Можливо, це суб'єктивна думка. Ми не працюємо з Байрактаром. Ну, до речі, ще раз запитаю, якщо можна про це говорити, чи працювали ви з якимись західними взірцями БПЛА? Ну, якщо так, то який ваш досвід і відчуття від них? Ну, я не знаю, чи можна про це казати. У нас був Phoenix Ghost. О, дуже цікаво, до речі. Результати роботи, ну, не буду казати, які це доволі... Ну, позитивно, негативно. Оце єдине, що можна спитати. Я ніяких подробиць. Просто сподобалось чи ні? Я скажу так, що ми робимо акцент все ж таки на українські розробки. Угу, угу. Ось так. Тому що знаєте, фабричний дрон, який до нас приїхав, розпакували, використали, ми його не можемо допрацьовувати. От він в який є, такий є. У нас немає зв'язку з тими, хто його виробив. Або, може, є, але десь там за океаном, і вони кажуть, ну, ось так. А, наприклад, були дрони, не буду казати, які дорогі, класний дрон, який, мабуть, теж там прийшов, як там суперкласна міжнародна допомога, і він звучить, гарна назва має, але він просто не керований. Ух ти. В зв'язку з нашим ландшафтом він втрачає зв'язок. Десь там буря в пустелі, він працює нормально, а з нашими тут луганськими, харківськими і донецькими пагорбами він летить і втрачає зв'язок. Тобто для нього треба там окремий ретранслятор, якого, в принципі, в комплекті до цього дрону немає. Тому робимо акцент на український, тому що всі ці виробники у нас тут на телефонному зв'язку. І якщо є якась проблема, яка треба допрацювати, одразу алло, це така проблема. І починають одразу там декілька дуже-дуже розумних людей винаходити рішення. І вже може там через день приїхати там новою поштою це рішення. Тому, звичайно, робимо акцент на українське. Зрозумів. Ну і ще одне питання. Розумію, звичайно, що у вас своя, як ви правильно сказали, дуже вузька ділянка, якою ви займаєтесь, але ну, не можу вас не спитати, просто як військового, який перебуває зараз там. З вашої точки зору, наскільки успішно йде наш контрнаступ з точки зору, я зразу кажу, що я не з секти тих, хто там кричить, що все пропало і так далі, навпаки. Але просто, щоб черговий раз людям пояснити, наскільки це складна робота і що тут швидких результатів не буде, але мені цікаво просто взагалі, от ваша оцінка, що відбувається, в принципі, на фронті. Ну, по-перше, у нас не стоїть задачі там до Дня Незалежності звільнити всю Україну ціною, будь-якою ціною. У нас дійсно на першому місці в Збройних силах України це життя воїна. Тому що це кваліфікований, мотивований український боєць, якого треба зберегти, тому що не можна їм жертвувати для того, щоб там захопити там десь там ще там якісь там декілька метрів землі відвоювати. Чому рухається не так швидко, як хтось хоче собі це там уявити? Тому що поки ми чекали озброєння, і так я вам сказати, що не дочекалися в тій кількості, яка дійсно потрібна для контрнаступу, ворог, якщо брати Запорізький напрямок, там, Донецький напрямок, Луган, та всюди, вони 3, 5, 6 ліній оборони побудували. Професійна, бетонована і шалонована оборона. Тобто вони готові до відбиття. Вони зробили тисячі мінних полів, які треба якось проходити. Вони мають паритетність в авіації. Тобто що таке мінні поля авіації? Це коли наша техніка починає рухатись, вона підривається на мінах, і потім авіації добивають артилерію. Ось. Тому якщо б у нас була паритетність в повітрі, і авіація б не допускала їхнього виліту, то було б набагато простіше. Тому хтось ще з західних, здається, це Ховард Баффет сказав на якійсь конференції, що будь-яка армія світу, в тому числі натівська армія, вона взагалі не починала би наступ, маючи те озброєння, яке має ЗСУ. Так. Але ЗСУ контрнаступає зараз по всій лінії фронту, по всій.
і в Луганській області, і в Донецькій, і в Запорізькій, і в Херсонській. Але це робиться не швидко, тому що спочатку відпрацювати треба артилерію. Щодня знищується дуже багато артилерійських систем противника. Відпрацьовується по складах, по логістиці. Не забувається і про оборону, тому що ворог теж намагається контратакувати для того, щоб, наприклад, може, чули, було деякі затіші на Куп'янсько-Сватівському напрямку. Так, да, зараз вони йдуть вперед. Там. Да, зараз знову пішли, і я опять, знову таки, це суб'єктивна думка. Я не головнокомандуючий і не можу сказати, як вона є точно. Це моя думка. Що це робиться для того, щоб наші сили звідси не перекидали там, де ми, ну, треба посилити. Ту саму нашу бригаду, не дивлячись, все спокійно перекинули десь там, щоб посилити наступ. Тобто вони тримають наші сили, теж зав'язують їх на окремих ділянках фронту, показуючи, що вони можуть атакувати знову. Ну, розтягують сили, звичайно, так. Да. Розтягують сили, так. Да. Але я бачу по статистиці, в принципі, що все робиться правильно. Ті сили, які ми маємо, от в тих рамках ми і зараз і воюємо. Не більше, не менше. Тобто тут це математика, можна сказати. Тут не тільки подвигом особистим якимось вирішується питання. Це зброя, це кількість, це тактика, це ресурси. Ну, на доказ ваших слів скажу, що от згідно даних порталу Орікс міжнародного, який там веде підрахунок згідно документально підтверджених втрат, це, я думаю, взагалі дуже унікальна історія, коли в наступі зараз Україна втрачає в півтора рази менше техніки, ніж Росія в захисті. Мені цікаво, чи взагалі були прецеденти в світовій історії такого розкладу. Це не історія, що хтось сказав, це історія, коли на кожну одиницю техніки втрачено і їхню, і нашу, є документальне підтвердження. Тобто це документально підтверджено незалежними оглядачами. Це, повторюся, на підтвердження ваших слов, пане Олесе. Але от зараз буквально пару хвилин, які у нас лишилися, поки пана Олеся треба буде відпускати у службові необхідності, звичайно. От, власне, про те, що відбувається в Києві. Тому що ми всі бачили весь червень місяць. Це ця історія з пошуками, хто ж винен з укриттями, потім спроби нагнітання на тлі там, того, щоб мера Києва зняти з поста голови КМДА. Там, чи, ну, коротше, що ви от скажете з приводу цих подій? Взагалі, як вам, як депутату Київради, вся ця історія і ваша точка зору? Тому що, повторюся, ви хоч зараз і солдат, але все одно залишаєтесь депутатом. Тому, відповідно, це питання, думаю, за адресою. Прошу. Ну, як киянина, мене, звичайно, дуже дратує, що законно обраного мера намагається якимись там будь-якими шляхами дискредитувати, щось там зашкодити, відсторонити від виконання обов'язків. Тому що є довіра, виказана на виборах, і людина має цей кредит довіри на 5 років і працює. Тобто потім самі кияни дають оцінку, ефективно було це чи ні. Але зараз, чесно, ну, не хочеться багато про політику говорити. Стосовно з укриттями, все просто. У нас дійсно Дніпровська адміністрація. Всі районні адміністрації призначаються президентом. Це так. От я був півроку до війни першим заступником адміністрації Дніпровської. Я був від команди мера, але у мене не було повноважень зовсім, тому що вони належали заступникам, які були призначені президентом. Тому є чітка директива, хто за що відповідає. І за бомбосховище відповідали адміністрації району. Але, знову ж таки, це зараз загальне питання, і у нас не може бути дискусії взагалі відповідальності. Бомбосховища мають бути в належній якості, в належній кількості, і всі мають працювати. Тому, на жаль, після такої дуже трагічної ситуації всі до цього привернули уваги, намагалися використати це як якихось політичних своїх цілях, але позитивний ефект від цього є, що всі почали одразу дуже швидко працювати. І дійсно, зараз в районах в стані ремонту знаходиться багато укриттів. Ось, якщо казати про округ мій, який представляє депутат Розаня Калібережна, от навіть будучи в армії, ще на початку року проконтролював, щоб ті два укриття, які робили ремонти, у нас зробили в першу чергу. Одноросанівці перші два укриті були зроблені в цьому році по програмі. Угу. Тому, ну, що можу, контролюю, да, і, звичайно, не хочеться, щоб взагалі якісь там політичні суперечки у нас в цей час були. Навіть в залі Київради ви знаєте, що немає там прапорців партій. У нас 7 фракцій, 7 партій, але просто прапори України стоять. І такі питання, як бомбосховища, вони стосуються всіх. І нікого там не треба там звинувачувати, хто винував, та ні.
Ну, ваші б слова вуха деяким нашим політичним діячам, не до менше з тим. От... Я можу трошки сумбурно про це... Абсолютно зрозуміло. От зараз, поки тут, ти всіма думками думаєш про те, щоб тут перемогти, вижити, щоб ті, хто поруч з тобою, мали все необхідне для того, щоб вижити. Тому ці всі політичні дрязги, вони сприймаються, знаєте, вони дратують. От як Залужного дратують, він сказав на днях, що дратує, коли кажуть, що повільно наступає, так і mm-hmm. мене дратує, коли намагається там щось розпочати політичну ситуацію в моєму місці. Ну і останнє питання. Дуже цікава ваша точка зору, тим більше ще як військового. Дивіться, по суті, в Києві ж у нас діє Київська міська військова адміністрація, яка була створена, здається, ще навесні минулого року. При цьому сам Київ давно вже Кабінетом міністрів винесений з переліку зони бойових дій. Я просто, от мені дуже цікаво, ви як дуже досвідчений, скажімо, людина в питанні місцевого самоврядування і конкретно управління містом Києвом, ви можете пояснити, а для чого досі існує от цей орган і який смисл в його існуванні, якщо навіть формально Київ уже не є за рішенням Кабміну, повторюся, зоною бойових дій? Що він там є? Ви знаєте, я все ж таки, будучи в армії з першого дня, намагаюся хоч трошки брати участь вирішенні справ, які стосуються Дніпровського району, але жодного разу я не перетинався з військовою адміністрацією. От я навіть коли приїжджаю в Київраду на сесію, от там якісь люди ходять по адміністрації, там, військовій формі, вони працюють в військовій адміністрації. Я не кажу, що вони нічого не роблять, я не знаю, що вони роблять. Жодної комунікації з ними, жодних там якихось там питань, не знаю. Я не знаю, чим вони займаються. Я не критикую, я просто, дійсно, я за півтора роки я не бачив, чим вони займаються. Єдине, що до мене звернулися підприємці Дніпровського району і кажуть, що у них до війни працювала там якісь прокат катамаранів на Росанівському каналі. Угу. Іначе вони можуть цим займатися зараз, тому що це не фарватер річки, вони підпливають там до мостів, нічого там не можуть замінувати. Але військова адміністрація має надати дозвіл їм працювати. Вони написали військову адміністрацію, а військова адміністрація не відповідає, тому що у них там немає часу на це. Це дуже дивне питання. Тобто вони на себе яких повноважень набрали, а їх не працює на те, щоб їх виконувати. От в цьому перетинався. І нічого не можна зробити, тому що це вони вирішують, чи можна катамаранам там ходити чи плавати, як правильно казати, по Арсенському каналу, чи не можна. І от, на жаль, ці підприємці, вони з цим свавільним таким бюрократією зіткаються. А так більше не знаю, чим вони займаються, військова адміністрація. Ну, це важливе питання, тому що формально то у нас КМДА зараз, наскільки я розумію, навіть не існує в тому вигляді. У нас, наприклад, мер зараз є просто заступником голови КМВА, військової адміністрації. До речі, укриттями вони теж не займаються. Укриття, перелік робили депутати, адміністрація погоджувала. Депутати казали, що треба зробити, депутат від мешканців отримав інформацію. І потім, коли їх робили, теж адміністрація контролювала районна. І після відкриття теж районна адміністрація акти підписала. Військова адміністрація теж не було. Хоча це, в принципі, об'єкт цивільного захисту, який має це теж якось контролюватися. Ну, не знаю. Мені здається, це, знаєте, така була зроблена така міні-КМДА, але вона свої функції засновників не виконала. Але, може, я чогось не знаю. Слухайте, коли тут то під Бахмутом, то десь там під Солідаром, то десь під Куп'янськом. Якось не знаю, чим там хто займається. Ну, так, да, так. Да. Я не з тих, знаєте, хто сидить там і всюди свого носа пхає для того, щоб все знати. Треба знати тільки те, за що ти зараз відповідаєш і де залежить дійсно. От зараз від життя цього залежить. Від, як тут сказати правильно. Ну, добре, від професійності підходів. Я зрозумів. Ну що ж, добре, дякую. Тоді відпускаю вас, тому що ми так з вами домовлялися, щоб я вас там довго не тримав. Дякую вам дуже за розмову. Це був пан Олесь Маляревич, депутат Київради, боєць 92-ї бригади з роти ударних безпілотників. Щиро дякую вам за розмову. Удачі вам, бережіть себе і хай з вами завжди буде перемога, це головне. Ну а потім, коли повернетесь, сподіваюсь, у вас і в політиці будуть певні перспективи, само собою. От така у нас розмова була. От, до речі, вам теж приклад депутата Київради, знову ж таки, от ми знаєте, коли кожного разу дуже часто береш, дивишся на діяльність певних людей, і от порівнюєш, наприклад, діяльність пана Трубіцина. Якщо ви забули, це такий депутат від «Слуги народу»,
якого зі «Слуг народу» заднім числом відчислили, так би мовити, з депутатів. Нагадаю, що це депутат, дуже цікава з ним історія. Ще восени минулого року його, так би мовити, зловили на, ну, НАБУ, зловило на вимаганні хабарів під 2 мільйони гривень. От, ну, а потім чоловічок очень так хитро порішав вопросик, тобто весь цей час, поки він знаходився, вже було офіційно висунено йому підозра, він знаходився під слідством, тим не менше партія «Слуга народу» в Київраді ніяким чином не збиралася цю людину вилучати з числа депутатів. Навіть голову не приходило, в жодному разі. От, і потім дуже цікава історія з ним сталася, він сидів в Києві. Як виявилось, десь в січні місяці він почав різко займатися волонтерством і таким чином отримав можливість виїжджати за кордони України. От. І дуже цікавий момент з ним стався, як би сказати, коли вже остаточно починалася судова реєстрація, вже була подана справа по ньому в суд, і його мали, по суті, в суд фізично доставляти, він мав туди відправлятися. 13 травня цього року він зміг покинути територію України. Ви спитаєте, яким чином як? Я нагадаю, яким чином як. Виявилось, що він на прикордонному посту пред'явив лист за підписом керівника ГУРМО Кирила Буданова. Ну, виявляється, у нас пан Трубіцин був волонтером. Машини він возив, чи щось там, я вже не знаю. Ну, отака історія, да. І, да, звичайно, його випустили, тому що, ну, вибачте, якщо людина приїжджає за підписом, з листом за підписом керівника ГУРМО, то, напевно, якось не випадає її не випускати. Ну і почався скандал, я думаю, ви пам'ятаєте, десь півтора місяця тому цей величезний скандал. Потім виявилося, що підпис Кирила Буданова не просто так з'явився, а виявилося, що з самого початку в якості дуже важливого і потрібного волонтера його стала вважати Служба спеціальних операцій, ССО Збройних сил, яка написала лист на керівника ГУРМО, що, мовляв, подивіться, який важливий чоловічок і кадр. Давайте, ну, людинці допоможемо і зробимо так, щоб він, так би мовити, спокійненько собі міг виїхати з території України. От він виїхав з території України, от, і він зараз оголошений в міжнародний розшук. От тільки після цього депутати від «Слуги народу» його просто-напросто змогли хоча б виключити з лав фракції. При цьому депутатом він продовжує залишатися. До речі, нагадаю, що в принципі при сильному бажанні партія «Слуга народу» могла би його, як би мовити, як би сказати, просто депутатський мандат у нього забрати. Прецеденти на цьому скликанні вже є. От. Але тим не менше він продовжує бути депутатом від «Слуги народу», депутатом Київради. Мало того, він ще очолював дуже таку, знаєте, хлібну комісію з питань підприємництва. Він продовжує очолювати, щоб ви розуміли, тому що «Слуга народу» ж нічого не робить, щоб його звідти відкликати. В общем, така от дуже цікава історія. І не менш цікава історія полягає в тому, коли ти розумієш, що отакі люди теж депутати Київради. От тому я вам, так, знаєте, для балансу показую, що хто воює, а хто отак от себе поводить. М'яко кажучи, дуже цікаво. Добре, дуже дякую вам за увагу.